На базі Великолучківської лікарні проживають 48 вимушено переміщених українців. Раніше вони проживали у школі, проте зараз у медичній установі для ВПО обладнали 2 поверхи. Стало питання щодо переселення із наших навчальних закладів у зв'язку з початком навчального процесу. Прийшлося кудись шукати, вишукувати місце для тимчасового перебування цих осіб. І от з вересня, з початку вересня вже заповнений 2-й поверх повністю. З кінця року, з грудня, ми почали тут проводити ці всі роботи. Для вимушених гостей створили комфортні умови проживання. Забезпечили кухонним устаткуванням, меблями, обладнали зону відпочинку та місце для навчання школярів. У нас є холодильники, у нас є душові кабіни, є для дівчаток біде, туалети, у нас все тепленько, все хорошо. Здесь у нас рядом кухня. В кухні ми поочередно готуємо. Скоріше би, звісно, війна закінчилась, наступив мир і ми повернулися по домам. Всі умови, що нам треба, готувати можна, нам печки дали, чайники, все є, холодильники, ну, тобто все для життя є. У мене є 2 діточок, хлопчик в школу ходить, дівчинка в садик, ну, тобто все чудово. Місцем проживання тутешні мешканці задоволені. Кажуть, що вдячні за такий теплий прийом. Проводять екскурсію по новому помешканню. У нас є 2 ноутбуки, 2 м'ячика, ігрушки, кот є, холодильник, телевізор, 2 кімнати. Це дуже добре, як вдома. На черзі завершення ремонту на 3-му поверсі лікарні, де зможуть в подальшому проживати ще понад 10 осіб. Роботи у закладі проводяться за підтримки Закарпатської ОВА, Товариства Червоного Хреста та Фонду ООН у справах біженців. Ми тісно співпрацюємо з обласною військовою адміністрацією, де вони нам допомагають дуже багато. Так приходить цей 3-й поверх, тут були залучені Червоний Хрест. Робив ремонт, і зараз вони міняють ще вікна. І подальшому так ми комунікуємо з обласною військовою адміністрацією, і подальшому ті всі потреби вони нам допомагають знаходити. Всі внутрішні роботи знаходяться на завершальному етапі. Наразі монтують вікна та стелять підлогу. Загалом завершити будівництво планують протягом наступних 2 тижнів.